Знехтував правилами, плати штраф. Більше 100 000 гривень стягнули інспектори Держпродспоживслужби з порушників карантину від початку року на Кіровоградщині. Продовж 10 місяців було проведено понад 40 000 перевірок. Обстежували насамперед магазини, торгово-розважальні центри, продовольчі та речові ринки, готелі, дитсадки, школи та університети і громадський транспорт. За порушення маскового режиму до адмінвідповідальності притягли 500 осіб. Зауважу, за відсутність або неправильне носіння захисних масок в громадських місцях сума штрафу становить від 170 до 255 гривень. Хочемо звернути увагу, що багато громадян, які пройшли курс вакцинації, вважають, що вимога застосовувати захисну маску в приміщенні до них більше не діє. Однак, відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка визначає основні правила карантину, для того, щоб вимога одягати захисну маску в приміщенні не діяла, має бути витримана умова 100% вакцинації усіх відвідувачів, організаторів, учасників, працівників цього закладу чи заходу.